Вчора на засіданні фракції "Народний фронт" вирішив підтримати кандидатуру Якова Смолія на голову Нацбанку України. Ми почули його програму, була дискусія, але в разі винесення питання на голосування ми будемо підтримувати його кандидатуру. Позиція "Народного фронту" незмінна. Головою НБУ має бути фахова, політично самостійна, незаангажована людина, незалежна від президента, від уряду, ні від парламенту. Разом з тим, фракція твердо переконана, що ще не звільнена очільниця НБУ Гонтарєва обов'язково повинна прозвітувати перед парламентом, тому прошу завтра запросити пані Гонтареву для звіту в парламент.